Привіт, ви на каналі Джені Дел. А сьогодні ми граємо в дуже смішну та прикольну гру Party Animals. А отже, сьогодні в нас американський футбол. І я нагадаю, все, що потрібно зробити, це зажбурнати м'ячик в ворота наших опонентів. Ми бачимо, що ця мавпочка грає досить часто в американський футбол, тому що в неї навіть скін є відповідний. І нам потрібно трошечки їй заважати. Оу, це червоні вороги. Ні, качка, ні, не в ту сторону, качка. Качка, ні, хопай м'яч, хопай, біжи. Збираємо. Ага, це аут. І нам потрібна друга спроба. Зупиняти качку, зупиняємо її. Ні, качка знову. Ой, вирвалась вперед. Я не знаю, куди і що, і як, але це здається гол. Ми програємо 1-0. Друга спроба буде зараз. На другу спробу качка з мавпочкою змогли заштовхати м'яч у ворота. Потрібно зібратися. Хапаємо м'яч. Ні, схопили мене. Це не прикольно. Мавпочку є. Так. Передаємо м'яч наперед. Так. Давайте. Вперед. Давай. Тяни. Гол! Є. Ми змогли затащити цей м'яч. 1-1. Добре, що ми були на підхваті. Давайте подивимось повтор. Наша команда втрачає м'яч, я його підхоплюю, оберт і гол. Це було досить ефектно. Давайте продовжувати. Спробуємо заблокувати качку. Хоп, передаємо. Оу, вибач. Так сталося, що... Оу. Ні, не бий мене, бий ворогів. Так, наш м'яч у наших руках, ініціатива за нами. Подивимось, чи... О, так. Є всі шанси на гол. Молодці. Знову синя команда отримує очко. І рахунок стає 2-1. Давайте подивимось. На цей раз впорався Сабіто. Він самостійно зміг забити цей крутезний гол. Вся команда ворогів не змогла його зупинити. Хоп. І цей раз я отримав. Не вдалося схопити м'яч. Знову ініціативу на себе бере. Відмінно. Потрібно лише захопити м'яч. Мені вдалося зупинити качку. Жбурляй м'яч! Так. Тепер біжимо вниз. І всі на захист. Повертаємось. Блокуємо. Так. І я отримав. Ні. Що сталося? Потрібно схопити цей м'яч. Ні, він у червоних. Синій, давай. Тримаємо мавпочку. Не даємо їй йти. Так, синій, давайте. Вперед. Синій. Вперед. Блокуємо качку. Я отримав, але м'ячик залітає. Я впевнений, він має залетіти в ворота. Ні, на жаль, це було близько, але на жаль. Наша команда досить непогано справляється з захистом. Так, качка. Качка небезпечний гравець. Давайте. Потрібно зловити цю качку. Мавпочка перехопила м'яч. Повертаємось швидше. Швидше повертаємось. Хапаємо мавку, не даємо їй грати. Мене хтось, здається, вирубив. Так, це небезпечно. І мене вирубає свій, це не те, що нам потрібно зараз. Хапаємо м'ячик і тікаємо. Дякую, ти мене витащив. Я зупиню тих, хто нас доганяє. І мавпочку, обов'язково потрібно ловити мавпочку, вона класно грає. Викидаємо її назад. Блокуємо мавпочку. Качка. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк.
Так, я отримав. Ну, м'ячик, давай, песик, ти зможеш. Бурляй, бурляй, мені, пасуй, пасуй, пасуй мені. Ні, не так це робиться. Зараз ми покажемо, як це робиться. Ось так потрібно ж бурляти. І... Ні, там була мафочка, там не були наші. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Це було небезпечно. Цей раунд затягнувся. Я бачу, що нам дуже буде складно перемогти. Нам потрібно відкритись для голу і... Мавпочка небезпечна, ми її ловимо. Качка небезпечна. Схопили м'яч, жбурляємо. Передаємо. Мавпочка, зупиняємо мавпочку. Так. Ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Качка. Блокуйте качку, блокуйте. Блокуємо мавпочку. Мавпочку. О, мене качка вирубила. Давайте. Ні, на жаль. Скоріш за все не вдасться. Це був гол. Довго ми змагались. 2-2. Я бачу, що всі вже зібрались. Всі вже зорієнтувалися, що потрібно робити в цій грі. І сподіваюся, у нас ще є шанси на перемогу. Початок був досить непоганий. Давайте спробуємо ще раз. Захопити м'яч, жбурнути його. Качка, тримай. М'ячик. Так, наші перемагають, і я думаю, що зараз буде гол. Має бути гол. Так, це супер гол. Молодець, Сабіко, ти знову, як завжди, на висоті. Перепрошую, Сабіто. Якийсь японський, певно, воїн. Однозначно. Так, шостий раунд. Нас вирубають на перших секундах. Так. М'яч качки. Блокуємо качку. Давай, блокуємо. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. О ні, там у них дуже серйозний захист. Є, Сабіто знову на висоті. Давай, Сабіто, ти можеш. Давай. І є, це гол. Знову наша команда перемагає. Це 2-4. І в нас є всі шанси на перемогу. Це була командна гра Сабіто та Джосі. І вони разом змогли забити цей гол. Молодці, хлопці, молодці. Так, не будемо поспішати. Нас дуже часто вирубають тут. Тому краще було б ось так. Давай, Джосі, ти вже знаєш, що робити. Давай. Давай, ще. Блокуємо качку. Перемога за нами, час вичерпано. Рахунок 2-4. Це була класна гра. Декілька дуже влучних було кидків. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. До зустрічі на каналі Джендідел.